Вишнєвець – давнє містечко з історією, яка бере початок з 14 століття. Омиває Вишнєвець річка Горинь. На одному з її берегів колись стояв замок. Пізніше його перенесли на правий берег, де зараз височить палац. Зведений він був на початку 18 століття на місці старого замку. Якась частинка колишнього оборонного замку увійшла до майбутнього палацу. От зведений останнім уже представником роду. Ним був Михайло Сервацій Вишнєвецький, один із найбільших магнатів Речі Посполитої. Він не залишив потомків, тому після смерті Вишнєвецького палац переходить по жіночій лінії у власність графів Мнішиків. На той час замок був перебудований за взірцем французьких позаміських резиденцій, проєктував його архітектор Бланже. Епоха помінялася, замки перестали виконувати свою основну оборонну функцію, війни велися зовсім іншими методами, тим більше розвиток зброї, який, знову ж таки, не міг не відобразитися і на методах ведення оборони. І тому князі, які дожили до 18 століття, вони вже будували розкішні резиденції, які не мали оборонного значення. На відміну від відносно простих без надмірностей фасадів палацу, його інтер'єри вражали своєю розкішю. У палаці нараховувалось близько 70 вишукано оздоблених залів. Головною була і залишається дзеркальна зала. Тут відбувалися бали, зустрічі королів зі знаттю. Зараз зала відновлена в інтер'єрах минулих епох. 3 роки тривала реставрація і в основному завдяки допомозі посольського фонду США ми виграли грант. Ця зала, вона була спроєктована за взірцем Версальської дзеркальної зали. В одному із залів колишньої книгозбірні відновлена автентична планувальна система, а бібліотеку Вишнєвецького палацу у минулому вважали однією з найбільших у Європі. На кінець 19 століття тут зберігалося майже 21 тисяча томів книг, зібрані і Вишнєвецьким, і пізніше Мнішками. Багато додавав граф Володимир де Бруель-Плятер, який перевіз свою величезну бібліотеку сюди, до Вишнєвця. Крім книг, тут зберігали й архіви князів, їхні листування. На жаль, цю скарбницю історії було втрачено, каже Микола Кибалюк. Коли Мнішки залишали Волинь, переїжджали до Парижу, величезну частину бібліотеки вони забрали з собою. Та частинка, яка збереглася, пізніше була передана до фондів публічної бібліотеки, це сучасна бібліотека імені Вернадського. Припалацовий парк спочатку був невеликим садом. Тут є лавка, на якій за переказами сидів Тарас Шевченко. В другій половині 18 століття, коли по наших землях ширилася мода на ландшафтні парки вже в англійському стилі, то вже за межами старих фортифікацій був розбитий тут і такий величезний парк. Є інформація, що він навіть міг мати площу до 219 гектарів на той час. Одним із ландшафтних архітекторів парку називають ірландця Діонісія Міклера. Він планував парк, наближений до природнього. Парк не мав чітких кордонів і поступово переходив у лісові масиви. У ньому випасали свійських тварин. Це намагаються відтворити і зараз. У палацовому комплексі є невелика власна ферма, тож коні, вівці, кози і навіть осли тут зовсім не дивина, а радше постійні мешканці. У палаці побували Іван Мазепа, Микола Костомаров. Тут зупинявся й французький письменник Оноре де Бальзак, прямуючи до коханої Еваліни Ганської. У Вишнєвці намагаються зберегти та відтворити атмосферу тогочасної епохи. А сам палац зацікавлює і кінематографістів. Зокрема, у березні 2018 року тут знімали серіал «Кріпачка». А поки реконструкція палацу триває.